Один-двумя? Ми не один-двумя. Потом ты не забыл. Малый пан. Пішов час. Ага, пішов, подивіться, 80-х і там. Давай. Пішов з часу. Зараз. Надь доставляй. Час тут. Надь, настав. Я не знаю, як наставляти. Юра, ти знаєш, як тобі наставляти? А час потім в другий тайм наставимо. Ти фоли пише, фол був. Білі фол. Вище, пацани, блядь. Там секунди йдуть нормально, тільки то, що ті хвилини. Рухай сам. Секунди йдуть нормально, там буде 82, то буде 62. Білі фол. Я написав. Буде 62, буде перший тайм. Що, і фули не роблять? Фули не роблять точно, бо записували вручну минулі рази. І фули не роблять? Фули не роблять? Чорний відкладений. По одному, так? Давайте не думайте, не раді. Ти можеш собі зараз спробувати щось. Оля, ліва рука! Оля, не так. Минулий раз так само той старт щось боксував. Паузу. Ми підходимо, можна. Так є, граємо. Можна вже, Андрій, рахуємо. На, на мечі. Зараз якби 2 хвилини пограємо. Зараз рівно 2 хвилини. Виключи, я нахуй включу. Зараз, блядь, пішов. Ближче нема куди, нема! А чого не вирішили? Без мене ще. Гуля! Виключи, зараз так. Без вертаря, без вертаря! Чекнуло. Витягнув. Витягнув. Що ти витягнув? Вон рюкзак. А воно там щось буде, бачиш, воно там включено. Воно пам'ятає, напевно. Зараз я попробую щось з ним зробити. Можна? Юра! Виключиш ключі з розетки. 1-10 секунд, 3 хвилин. Тікай, за ним, бля! Яке з них справа знайшло? За 3,5. Другий фол, Ромчик. Але то 30 секунд, ну це, 30 секунд різниці. Ну на 15 постав. На 15, якщо може. На 15.00 постав. Хвилину треба нагнати. Хвилину. Це все ринуло! Хвилину. Все 15. Стартувати, так? Все ще ніж. Зараз рівно 4 хвилини. Ще хвилину додав. Ще 15 було. Зараз ще раз. 15 я додав. 2 хвилини. Набирай. В них сміра, набирай. Хоч з мячом. Хоп! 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 Хоп!
15 він зараз каже, 15, хто? Толя, вийш, Толя! Що вона поставиться? Ой, ззаді. Прошу, мова, знай. Вийш, вже, не дай його бігати. Не дай. Гуля, це Гуля! Так, можу! Ти маєш бажання міняти? Він на 5 хвилин. Знімається хвилина? Кава! Все нормально, тепер перехитів. Безворотніка. Включай, включай. Потримайте. Все, добре, все. Бажай Бог, не дайте. Можна сюди? Можна сюди? Ще безворотник, ще можна! Можна! Ти! Ти! Ось, я кажу, що м'яч і носок, чуєш? Добре. М'яч доходить на носок. Добре. Лорака Дин куштує як для вмерлих. Супрастин коштує 50 з чимось гривень, я заміняла на Лорафабин. По полам 2-2, час йде по табло, реєструється табло. Алло. Давай, той. Добрий день. Добрий день. Є. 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 Можна тиші. Можна тиші. Ближче, ближче! Слухайте, я думала супростим візьму. Вона мені каже 56 гривень зробити. Вона мені сказала 300 гривень, я почала віднімати. Я кажу, віднімайте мені. Купила в мене він. Вона того нічого не брала. Супростим на Лорака Дин. А Лорака Дин 26 гривень. Двоє, двоє, двоє! Трошки жорстче. Юра, дай, Миля, розбирай столь. Можна? Можна? Микуле! Микуле! Олег, просто! Вишай, вишай, вишай! Ясно, чисто! Добрий день! Добрий день! Ребят! Ти шо? Юра! Оля! Рот! Его є! Его є! Дай ключ. Юра, все! Дай докату. Першим розділ. Перша там. Білі. Ні, перша роздівал. Третій фол. Треті двері. Треті двері. Я посередині отак. Там з його боку підігаєш. Жовта на восьмій. Ага, п'ять прізвище. Заходи, Антон, на своїм біжиш. Прізвище сьомого. Шеремета. Коля, Коль, бежи, Коль. Там убил. Коля, за ним. Коля, не дай. Давай, Коля. Пошел туда вообще. Че, все это будет? Самый. Коля, ти пішов, бля, що це вре? Коля, виходь. Бля, виходь, заходь. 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 Бля, Вище, вище, вище. Не викинуйся.
Матвей. Хорош, Коля. Втекай, Коля, давай. Втекай, блин. Дай мне бить их туда. Пиво уже зачерпнуть. Блин, может и не пройти. Бачу. То є факт, то факт. То не відбереш від пана. А він хоч бачив, що він надрукував? Тома, не роби того, блядь! У мене! Вже! Де? І у мене грає! Є! Прийми, блядь, мене! Можна, Я навіть не дивився, що він дуркував. Дуркував. У мене, пауза! Чати! Ну так, хоча вже зовсім не напрямку. Може, з другого боку? З того боку, дивіться, є. Я! То твій. Ну, я мені, він вже знайомий економіст. Я поняв. У мене твоє ліво, не там. Стоки, ну. Е, тут боє! Доля ліво, боже! Четвертий фол Банквіл. Скільки? 4. У мене сідає. Що п'є та, блядь, пацани, нахуй. Камера. Ти ко? Номер. Дай место, дай место. Гуляй, йди туди. Роль. Рухай, руй. Наріть рулі. Роль. Хап-хап. Помагай. Боль. Ти куля пусти. Є! Вони відкривайте цю середину,
Не рухай, не рухай, Бодь! Куда? Бодь, малый, правая рука! Сильно, сильно! Здесь ничего! Я же треба надягати вже! Не бей, не бейтесь! Куда? Не бей! Не бей! Давай, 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 давай! Не вибачте! Притормози, притормози, притормози! Бодь, другу сторону! Комилян, ти що? Бодь, середину! Комилян, дай! Лев є! Комилян, ліво! Можна? Можна їх треба! Так, друга! Кирай так! Андрюха, ти зараз третій, да ти другий! Я забув. Давай, давай, давай. Зовнішній. Мав дах. Окей. Ганяй, кончик. Ганяй, ти чого? Мячик. Хоп, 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 хоп. Мячик. А пиниш. Не можна. Все, все, пиниш. Все, тримай. Я, я. Ніхто не тримує, твой. Давай, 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 давай. Яка зараза. Ого. У меня, через у меня на выходе не нужны. Серый, не могу. А наша серый, наша. Серый, забирай. Дай. Не дай проб. Вас дай. Встречай. Встречай. Нет, нет, нет. Нет, нет, подбавь, подбавь. Ты против себя, куда все? Дай. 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 П'ятий фол! Бежи! А де ти той ранікет взяв? Ти той, що був? Ти давай! Поля, кидай, Поля! Поля, кидай, Поля! Коль, коль, права, коль! Та не м'яч! Коль, чуй, коль! Бей! Коль!
Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane. Making pleasure out of pain, Turning losses into gains. I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things. Gonna make a fucking name, I just wanna be famous. Який номер зробив? 17? Мені треба буде йти світи. 11-й, Бодя. 11-й, забив? Бодя, так. Бодя, а як зробив? Все, що треба, Бодя. Хай назад біді. Поля лів. Артур! Артур! Павлик був на ньому. Той малий білий, так? Так. Там є початку протокол, та не нічого. Ти мій, Коля! Бодя, повтори! Добре, напитай ще вітався. Коля, вийди! Щось тяжко, короче, не знаю. Тихо, що там, блядь? Тихо, там, блядь, молока. Я за ними не встигаю. Хорошо, Коля! Дай, Серега! Давай! Блядь, пацани! Жак себе не йшов, блядь. Точно. Дай, я прошу, граєм. П'ятого знов! Середина між вами! Бодя, граєш, Давай, Ваня! Давай!
Відходимо, відходимо. Дай воду! Коля, сядь, Коля! Коля, пусти! Руля права міняється, руля! Сідай, умиляй, Коля, можеш! Де взяв руки? Добре взяв! Є! Добре взяв. Кутулуй. Не підходимо. Є 5, прошу, можна. Баба, Олег. Олег, ззаді. Хорош, Олег, на. Там Бодя зійшов, вас на 5. Олег. Вася, Вася! Прищи, Бодь, Бодь, прищи! Прищи, Рай, Слон, все поменяй! Дай мя! Юрку! Прищи, Бодь! Рота! Там рот, блядь! Все разом! Дай через руку! Юра! Меня через умилят! Если что, то не-не-не! Правый! Поряд с собой, за спину не пускай! Важно! Не-не! Я! Не, Бодя, нынче! I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'm making to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only 1%. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. Бодя в середині, Бодя в середину! Бодя! Не треба, нашу! Блядь! Бодя вже, блядь! Нашу, Бодя! Так, там. Сері, вище, сері, вище! Дай, Бодя! Ні, Бодь, коли піде в подпіль, от тепер, Бодя! Ей, ти куди, блядь? Бодя, ти шо? Там, крій! Вас, сері! Добре! Блядь, кричай! Складений. Олег! Чуть-чуть. Розмочився, скажи! Бити! Стріньте, find me.
чорний другий, так? Чорний другий. Юра з м'ячом. Протоколі. Права, Юр. Вліво, вліво. Не поле. Помагай. Ой. Мячом зразу. Третій фол. 5. Дима. Дима, 5. Відбери, закривай руки. Так, Юр. Все, вліво. Все назад, все крок назад. Вліво. Вліво. Вліво, вліво. Вот так. Давай, Пила, давай! Коли? Лише тут, лише! Поля! Вона ж його останню поставила! Три в середину лізь! Встрічай! Сука! Давай вертайся! Встрічай! Здорово! Затримуйте ведення. Юра, я що, я? Вася, давай, кисні, Вася. Ну, вже, Андрій. Хорош. Вася, на нашому снізі, Вася. Так, так, так. Не йди, Вася, не йди. Руля, Вася, Вася. Вася, Вася. Вася, Вася. Хоч середину їх. Хоч від серединку. А, ми дай один будемо. Кричай! Не пули! Я! Давай, на себе! Оля, вище з м'ячом! Оля, все! Розбери м'яч! Кожен станція, блядь! На п'ятого, дай! Вище! Оля, ближче! На п'ятого, так! Оля, блядь! Будь-то туман! Руль! Руль! Не дай Коля вище! Олег, ти спіши! А, будь! Коля! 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 Коля, блядь, я сумів! Сі! Коля, на п'яту, Коля, на п'яту! Коля, пацани! Коля, не треба!
Зимою чемпіонат формі. То може тут тепер. Щоразу якісь нові люди, знаєш, щоб ви їх не знали, вони були без форми. Одні мають, другим ще не видало. Тут ми форму взяли. Ні, там не нічого команда була. Летіла лопата, упала в болото. Яка зарплата, така робота. Чуй? Лопату будеш. Лопату. Кричай, Юр. Пиши. Ліва нога. Де? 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 Багато, остання хвилина зупиняється. Це правильно. Коля! Головою, блядь! Переходь, Олег! Приймай! Не можна! Олег, перебігай, Олег! З Артуром! Коля, сядь! Артур! Сядь! Давай, Олег прийшов! Все, сідай! Сідай, Коля! Сідай, Артур! Сідай на свой! Сідай, у мене, Артур! А ми сьогодні грабимо за рутарів, такі шики. Ручки! А, я!
Четвертий фол! Четвертий фол! Куча! Куча! Я знаю! Я не знаю. Какой номер был? Сейчас другую сторону.